Якщо люди намагаються втекти з зони, то я зараз пробираюся на зону. Де ви можете побачити таке, окрім каналу Хащі? Років 3-4 ще там один житель був. Ну тут було село, а зараз немає цього. Там була одна вулиця, ну, мабуть, я не знаю, може хтось там один і живе. Та нахрена мені твої історики? Я тобі розкажу, де що є. Це сумно, тому що люди наче доживають. Я не знаю, чому тут такі знелюднені села. 100 років тому, у 1924 році, помирає людина, котрій приписують заснування найбільшої, найодіознішої, могутньої, не відкидатимемо цих слів, і страшної імперії зла – Радянського Союзу. Володимир Ілліч Ленін. Чому я його згадав тут, в таких красивих місцях, ідучи тут, попід цими скелями, попри цю річку, цією мальовничою Україною, котру неможливо не любити після наших випусків, котру ви змушені будете ще більше любити після наших випусків, адже у цій експедиції ми відкриємо неймовірні місця на стику двох областей – Миколаївської та Кропивницької області. Так, тут я знову роблю ремарочку, це наш принцип, ми Кіровоградську область називаємо Кропивницька область. Адже в цих місцях свого часу народилася одіозна історична особистість, котру знає кожен історик у світі. Особистість, котра створила Червону армію. Особистість, котрій належить серп і молот, ось цей символ Радянського Союзу. Особистість, котра створила оту відому Червону зірку. І загалом людина, котра, по суті, організувала переворот у 1917 році. Дивіться цей випуск, буде дуже цікава і немаловідома історія. Будуть неймовірні місця, будуть мертві села, будуть зникаючі села, буде неймовірна Україна, неймовірні українці та люди, котрі проживають на цих територіях. Інгул – це друга по величині річка в Миколаївській області після Південного Бугу. І Інгул – це, по суті, річка, на котрій стоїть місто Миколаїв. Адже Південний Буг, він трішки так, якби збоку. І основний цей суднобудівельний завод, судноремонтні заводи, всі ці верфі в місті Миколаїв знаходяться якраз на річці Інгул. А ми робимо свою експедицію зараз верхньою частиною річки Інгул, оцією найбільшою притокою Південного Бугу. Цікавий факт зараз вам відкрию. 24 лютого 2022 року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію України, в нас з знімальною командою проєкту Хащі були придбані квитки до Нового Бугу Миколаївської області. І тоді, 24 лютого, ми мали розпочати пішу експедицію п'ятиденну вздовж річки Інгул саме ось цими місцями. І ось минуло вже скоро як 3 роки, ми зараз знайшли час вирватися, повернутися сюди, замкнути це коло, котре нам не вдалося тоді здійснити через початок війни, і ми не змогли втілити в життя, реалізувати цей наш задум, цю експедицію цими чудовими місцями, сповненими величною цікавою історією, сповненою історією особистостей світового рівня. Тому ми сьогодні це робимо, сьогодні ми починаємо цю експедицію, продовжуємо, яку ми не закінчили у 2022 році. Сподіваємося, замкнемо таке сакральне коло. І той день взагалі для нас цікавий, знаєте, що по чому? 24 лютого нас саме кур'єром мала прийти срібна кнопка за перших 100 тисяч підписників. І 24 лютого ця делівері-компанія, яка доставляє ці кнопки, просто перестала існувати. І склад з нашою кнопкою десь згорів тоді під Києвом. Тому проєкт Хащі, який вже скоро має 500 000 підписників, якщо ви ще долучитеся до цієї 500 000 армії, ми досі не маємо навіть тої срібної кнопки. Але це не важливо. Адже то формальність всього лише. Ми сподіваємося, що колись ми досягнемо золотої вже, напевно, кнопки на Ютубі, якщо будемо показувати так Україну, а ви будете дивитись про неї. Ці землі, якими ми зараз мандруємо, свого часу належали повністю Херсонській губернії. Це зараз саме розподіл між Кропивницькою та Миколаївською областю. Колись це була все Херсонська губернія. Був в Херсонській губернії такий купець Дурилін, дуже багатий, відомий. І свого часу в нього померла його кохана дружина Пелагея. В нього настільки було сильне кохання, що він найняв архітектора з Німеччини і тут на березі річки Інгул збудував такий величезний храм 12-купольний, де стояло 12 хрестів. І згодом тут виник жіночий монастир і село. Довкола монастиря заснувалося село, котре назвали Пелагеївка, і воно сьогодні називається Пелагеївка. Село є хоч і маленьким, але відносно живим. Далі нас чекатимуть туди на північ Миколаївської області глухі села, і вже на перетині з Кропивницької області взагалі глуш-глуш, але неймовірна красива природа. І цей шлях наш пролягатиме туди далі до рідного села
Льва Троцького, одіознішого революціонера, котрий виступав за перманентну революцію, що революція весь світі має відбуватися весь час. І поступово в своїй подорожі будемо розповідати, чому це так. Слід визнати, що дана архітектурна пам'ятка є дійсно насправді вкрай красивою. Неймовірно красива така цегляна кладка, арки, зводи, колони. Кінець 19 століття. Він почав будуватися в 1897-му, на 1904 рік цей храм був вже освячений. Виглядає класно, навіть вітражі красиві. Дійсно, єдиним недоліком є лише ось ці золоті купола. Набагато більше б сюди пасувало щось таких більш стриманих кольорів. Воно б архітектурно зливалося, але є те, що є, все рівно гарно. Довколишня територія теж в такому гарному стані. Це жіночий монастир, тут зараз багато монашок. Ми так з кількома щойно привіталися. Не хочу навіть далі заглиблювати цю тему, вони просто навіть вітаються російською мовою, при тому, що абсолютно всі навколишні села, всі місцеві жителі є повністю україномовними. Ми зараз в Новорозанівці. Напроти є село Розанівка, котра колись заселена вихідцями з Курської губернії, якраз там, де зараз наші війська, теж по суті українцями, перемішаними трохи з росіянами Слобідської України. І Новорозанівка теж утворена від Розанівки, але воно ніколи не було великим селом. І ми зараз їздимо, і тут дуже дивний стан. Тут багато є руїн, але руїни такі ж, наче війна пройшла. Офіційно ОТГ, до якої входить Новорозанівка, подає, що тут 73 жителі, що я дуже сумніваюся, адже більшість Новорозанівки виглядає саме ось так. Погріби, і щоб до когось тут зайти в гості, це або кілька людей, котрі нас не хочуть бачити, або люди, чиї будинки вже виглядають ось так. Я вкотре повторююся, вже ми колись це говорили, чомусь от дуже південь такий степовий, схожий на якусь Азію. Оце реально от, Афганістан, Іран, Ірак, Персія, щось така навіть архітектура дуже подібна. Погодьтеся або не погодьтеся зі мною. Дуже маленькі хати, і котрі дуже-дуже швидко розвалюються, але їм допомагають ті залишки місцевих жителів, котрі тут залишились. Якщо їх були більш фундаментальні з каменю будинки, так їх теж от розібрали. Тобто хатів пусток тут немає. Якщо люди зникають, то одразу за цими людьми розбирають миттєво цю хату. А скільки людей лишилось в селі взагалі? Бо от ми першого вас побачили, проїхали по вулиці, ніде нікого немає. Мало залишилося. От приблизно. Це вам треба вже у сільсовет, там А вам тут, скажуть. тут є сільська рада у вас? А як же, Чи- в Кам'янки є. А, в Кам'янки. Да. А саме в Новорозанівці? Ну, Новорозановка до Кам'янки, ось Кам'янський сільсовет. Ну, та сільська рада. А тут людей скільки живе по факту десь? Там вам скажуть точно дані. Ні, та ж ви живете, ви знаєте. Нам прям точно А що я буду розказувати? Там є такі люди, що можуть сказати. 2-3 десятки, може, є тут? Є. А оце коли почали виїжджати люди, що з хат вже нічого не лишилось прямо? Ну, це як оце почалася Україна. От так тоді, так? А за Союзу жили в цих хатах? Да, я приїхав, то тут ще хати скрізь. Та чого? Та ми про історію хотіли щось спитати. Як пам'ятаєте, в 19 столітті тут в Херсонській губернії при Чорноморських степах засновувалося дуже багато етнічних колоній. Це німецькі колонії були здебільшого. Але окрім німецьких колоній були рідкісні і такі дивні сільськогосподарські, аграрні єврейські колонії. Так, євреї, котрі займаються сільським господарством, для більшості людей це дивно, але таке існувало. Чому вони не займалися, теж є пояснення. Адже євреям завжди забороняли жити в сільській місцевості. Ще в Російській імперії була така лінія осядлості, так звана, за яку їм не можна було жити. Але на початку 19 століття частину євреїв пробували укорінити на місцевості, аби вони приносили якусь таку користь руками. І саме в одній такій єврейській колонії, котра існувала біля села Янівка Бобринецького повіту Херсонської губернії, а вірніше на хуторі Громоклея, в родині Давида Бронштейна у 1879 році народився син Льова, Лев, котрого назвали. Ось саме наша історія буде лежати довкола цього єврейського хлопчини, котрий народився тут, в Херсонських степах. І, можливо, у його батька була ось така ферма, а вже за тогочасними мірками він просто був реально мільйонер, в нього багато було худоби, в нього дуже багато було землі. Ось таких кабанчиків, хрюш, котрі бігають. Я зараз попробую з ними. Куць-куць-куць. Покуцькатись. Все, кабан пішов на мене. Я тікаю. Тікай. Отже, ми зараз на автівці рухаємося в самий кінець географії Миколаївської області, в села Миролюбівка і Новогригорівка. Ну, глущу.
Оці села, населені пункти розташовані так десь рівно по 80 кілометрів від Кропивницького, від Миколаєва, від Кривого Рогу, від всіх великих таких міст. Зупинилися ми попри дорогу, тому що побачили ось цей дивний, не дивний пам'ятник. Це пам'ятник радянському прапору. Напевно, на полі якісь були визначні події так званої громадянської війни, тобто часів, коли становився Радянський Союз, якраз коли керував Троцький ним, коли він керував Червоною армією, адже я нагадую, Лев Троцький, Лев Бронштейн, він був засновником Червоної армії. Він створив Червону армію, він категорично завжди був проти партизанщини, він був за жорстоку дисципліну, він запровадив в армії смертну кару, він запровадив в армії таку посаду комісарів, котрі контролювали все. І саме Лев Троцький видумав ось ці символи – серп і молот і зірку. Серп і молот є неофіційним гербом Радянського Союзу. Пам'ятаєте, офіційним він там з колосками, планета, там все таке велике, але його майже ніхто ніде ніколи не використовував. У всіх Радянський Союз завжди асоціювався з серпом і молотом. Серп і молот, смерть і голод. Чи буде на землі родючий приріст? Недовго я думав, бо що комуніст його закопав, тепер буде в ній свій перегній, свій перегній. Добрий день. Знімаємо про такі села справжні українські, як живуть віддалені села в Україні, де залишалось мало людей. У вас таке село ми приїхали, що більшість хат вже Та вже немає. занедбані майже. А скільки у вас жили тут лишилось будинок? Ну, це нас тут 3. 3 хати на цій. Тут на цій вулиці. Там 1, 2, 3, 4, десь 5-6 хат. Це на всю Новогригорівку. Да. Це у вас крайнє село Миколаївської області, де вже Да. Кіровоградська. Це Кіровоградська, Бобринецький район, Устиновський район. Ні, це Устиновський район, а там Бобринецький район. Тут гарне село було. Тут Колись було гарне село? Да. Тут всі сама пенсія жила. Це вже в 90-х годах, оце вже ми вже почали строїтися. А це ви в 90-х побудували? Да. А це все коли поруйнувалося? А ці це покої? ще, коли поруйнувалось, ну це буквально недовго. Тут поки жив хазяїн, поки сестра не приїхала, не розібрала хату, і домик там не стояв у нього. Ми трошки пізніше настроїлися. І воно таке все саманне, що швидко попадало, порозвалювалося, Да. тобто нічого не полишалося. Зверху то зняли і почало. зразу. Ну, на глині все. Добрий день. Доброго дня. Сіль, це журналісти. Та й що? Знімаємо про такі села, де полишалось кілька людей вже. Ну, Знімаємо документальне кіно, як самі такі глухі села. і що, хто за це безпокоїться? Чи От буде ми безпокоїмося. Та тут уже, Немає. Я ж кажу, в вони 90-му году тут скоро пустої хати не позабувають, було. що такі села. Ну, тільки на карті є воно, так. Ми знаєте, яка наша головна мета фільму, чому ми їдемо? Ми їдемо в Береславку, якщо знаєте таке село. Да, Це наша Береславка. мета. Бо там колись родився такий Троцький. Ви точно за нього чули. Воно називалося колхоз Ворошилово, Так. а село Степівка. Так. Воно зараз там є. Ну там теж розвалище таке, як і в нас. Там Троцький народився. Там Бориславці. ну да, Бориславки Троцький народився. А що ви чули за того Троцького? Що ви в молодості щось розказували за нього? в Це наші Союзі? баби знали. Ні. Балакали, що десь там гроші він ховав в якійсь школі чи в чомусь. Що там щось десь у грубі в якійсь було заховано. Це так баби наші розказували. Вони тут у Калантаєво жили. Але чули, да, що він тут з сусіднього села від вас, по суті. да, Да. да. А ота Любовичка, там лишились люди, чи там зовсім нікого немає? Ой, там була одна вулиця, ну, мабуть, я не знаю, може хтось там один і живе. Про ваше село не знаєте, як воно появилося, звідки тут люди колись? Це якби ви вернулися в Кам'янку, там є швець Володя, він краєзнавець, швець Володимир Володимирович. Він вам розкаже все от А до Я. Я ваш теж Володимир Володимирович виходить, прямо так як ви. А вас тут в всіх селах рекомендували нам, бо ми вже тут другий день їздимо. Були багато де і в Новорозанівці, і в Новогригорівка, і Миролюбівка. Чуть не застали до економії Троцького, а рядом вже економія Троцького, Хутір'яновщина. О, дивіться, як ви в точку. А наш якраз фільм цьому присвячений. Наша така тема фільму, ми якраз знімаємо про батьківщину Троцького, тому що це ж один з найвідоміших марксистів. То вам Кіровоградську Так, область. ми знаємо, це недалеко ми поїдемо, але окрім цього, А чим ви їдете? От у нас машина, ми на машині. Кілометр чи півтора буде економія Вольфа Буша, а тоді Калантаєв, 3 хреста стоять і економія Троцького, Бронштейна. І коли ви приїдете ось з Береславки в колонію, управо побачите бугор. Такий бугор, ну, каміння, все це. І ви на те кладбище, ви походите, могила матері Троцької, там написано Анна Леонтьівна Бронштейн, скончалась на 64-му году житті.
6 января і пожертвувала обществу 2000 золотом. А Береславка там то пару людей лишилось. Там пару людей залишилося, як ви їдете, вже минаєте економію Троцького, де його дом був. А лишилось щось на тому? Розібрали, і як їхати на Катресановку, з того дому построїли дом. Коли приїхав у Миролюбовку Троцький, то говорять, що він приїхав, виступав перед людьми. А Федот Лисенко розповідав мені особисто. Приїхав він і каже, ріжте корову, ріжте худобу, давайте людям їсти. Батько держав олійницю за Миролюбовкою. От, приїхав, що ти? Що ти робиш? Визвав пристава із Бобринця, а він сховався. Він сховався, у Комиш, каже, кинулися, нема ніде. Пристав приїхав, нема ніде. Поїхав пристав, він виліз. А коли він приїхав останній раз, то він батькові сказав, папа, уїжджай, покинь, віддай пролетарям. Ти що, я оце віддам. І він нічого не дав, але, як сказав Федот Андрійович Лисенко, він узяв чоботи на плечі, дійшов до Криворогу, станція Грейгово. І там упав під забором і помер. Батько Троцького. Да. То на тій колонії, крім Бронштейнів, були ще інші євреї, чи ні? Чи вони одна сім'я була, просто як феодали такі? Ні, там євреї все були. Ще були євреї. Брат його Гершко був. Брата повішали, як радянські. Червоні, так? Да, повішали, тому що він супротивлявся, щось там. А ви викладали якусь історію, чи цікавились просто? Ні, я цікавився весь час, все життя. Займався, розпитував старожилів, усе. От. Зустрічався ті, що працювали у Троцького. Ви ще застали? Да. У мене навіть є цеглина, я цегла є із хати Троцького. Давид Бронштейн. Батько його, так. Оце цеглина. Для вас хтось цікавиться ще, чи нікому не треба? Люди зараз, знаєш, За цього й сумно. да, це сумно, тому що люди наче доживають. Люди мені згадували, розказували, як останній раз приїхали такі хлопці, як машиною, і кажуть, а де будинок Троцького? Це на Яновщині. Вони зайшли ночі, ми хочемо переночувати. Ночуйте, будь ласка, каже, у цій хаті. Їх 4 чоловіка. На утро дивляться, груба вивалена. Що ж таке? А вони достали там гроші і Степану Шевченку дали. Це мені та людина казала, що бачила і все. Дали йому тоді, кажуть, мовчіть і нікому не кажіть, що ми були. Ото гроші забрали, а могилу розрили, але вони нічого не взяли. Бо Льова Троцький, видно, мудрий був, то він взяв, забетонував. Тобто поверх домовини отако бетоном залив. І там і зараз, мабуть, є, що бетон. Ви ще розкажіть, окрім Троцького, тому що я знайшов таку інформацію, кінця 80-х років Інститут історії України, тоді на початку 90-х, вони написали статтю, що колишній Новобузький район з 79 по 89 рік в Радянському Союзі зайняв перше місце по відтоку населення, що звідси виїхав кожен 4-й житель. Хати пусті, 30 хат, тут в Миролюбовці там залишилося десяток-півтора хат. Новогригорівка нам сказали. Новогригорівка, там живе тільки жителька із Любовички, Бабаченко Люба. І більш там розсовується все це діло. От. Але потрібно сказати, що старе, оце тут старі, тут всі старі, то пуста хата. Ото 38-го року живе, я 44-го. От. І далі там. Цього веселого Подолу, коли остання людина виїхала? Років 3-4 ще там один житель був. Ще один житель був? Да.
4 роки де то не стало. Калантаїв вже 30 років немає. Новогригоровка або Деркачева воно називається по поміщику. Деркач був поміщик. От. Миролюбовка, Луц був німець. От. Вольф рядом, економія Вольфа. Тарас Григорович Шевченко писав, ви знаєте, степи мої запродані, ну він грубо, жидові, німоті, брати мої українці на чужій роботі. То я так скажу, що я ні до кого не маю претензій, але діло в тому, що мені остання строчка, що на роботі. Що в майбутньому чекають ці ваші села тут, думаєте? Не буде. Зовсім не буде цих сіл? Не буде. Поступово років через 5, як приїдете, і то молоді потікають, а такі, як я, як уже кандидат в блок безпартійних, ну, на той світ. Не буде це. Осінь дує вітрами, вже шепоче і просить. Дуже хочеться плакать, точно так, як та осінь, та приходить на землю кожен рік в той же час. І не просто до всіх, а до когось із нас. Осінь лється дощами на гроби всіх синів, а сини десь там близько плачуть разом усі. Вітер смути вириває їх останні серця. Вони плачуть, бо вже знають, що душа їх це я. Провели ми ніч в селі, в якому 3 чоловіки населення. Ці 3 чоловіки – це ми були. Це серед полів одна вулиця, цей Веселий Поділ. І по 2 краях, як сторожові вежі, 2 хати лишились. Посередині абсолютно нічого немає. Ми робимо припущення, що ця хата належить якомусь чиновнику або якійсь дуже поважній людині з місцевої округи, тому що реально одна хата серед того, що колись називалося селом Веселий Поділ, де зараз все отак зарощено, навіть ми побачили, що де-не-де лише 2 залишки стін таких обсипаних, тут навіть залишків стін нема. Але до тієї хати йде електрика, та хата вся замкнута, і довкола неї якби акуратно її ніхто не грабує. Зазвичай одиноку хату розграбовують всякі алкаші, ще щось, туди всі бояться лізти. Наче вона комусь такому належить, що це наше припущення, що люди бояться якби її грабувати, туди залазити. На іншому краю села є ще одна хата, тобто на все село 2 хати. А чому воно називалось Веселий Поділ? Можливо, це пов'язано з Полтавщиною. На Полтавщині є село Веселий Поділ, можливо, це переселенці були звідти сюди прийшли. І ми вже на карті бачили, тут в Баштанському районі, щодо в сторону Софіївки, є ще одне село, теж Веселий Поділ. Тут є 2 веселих Подоли. Не знаємо, яка там ситуація, але тут на цьому Веселому Подолі не весело. А можливо, це село було засноване в часи колективізації, і тут ділили якусь землю між селянами, чи роздавали, так називали Веселий Поділ. Типа весело поділяли, не знаю. Якщо раптом хтось знає у вас історію з місцевих, буде дивитися, розкажіть, чому Веселий Поділ, що з ним сталося, чому тут залишилося всього лише 2 хати по краях. Та хата закрита, а ця зараз давайте підійдемо, подивимося, що з цієї хати. Повибивали вікна, повикидали стільці. Але тут є меблі, лише, по-моєму, фотографії навіть є, хлопці. Заліземо, подивимося, так? Да? Такі хати більш на смітники схожі, знаєш. Тут дійсно навіть нічого не полишалося, крім самого сміття. Здоровий глузд підказує, що людина зі здоровим глуздом не могла тут сама доживати просто. Це вже такі люди жили, які стягували, збирали, щось так вже. Мені здається, знову суб'єктивне судження, але психічно здорова людина не може сама жити отут посеред цих полів. Що це таке? Де? Це вмивальник. Серйозно? Або туалет. Ну, це туалет, що да, це дійсно, напевно, що якась немічна людина, вона сідала на себе спиною, або просто щоб підмиватися. Да, подивись. Це просто, щоб сюди спиною, туди. Можливо, це було і туалет, а може просто підмиватися. Мені здається, може це повна якась людина була, якій важко. От те, що я говорив, може. Люди, що жили в цьому степу, на Веселому Подолі. Да, це вам не Поділ на Контрактовій площі гуляти. Миколаївщина, котра вже зникла. Сьогодні випуск Хащів. Ось такі сурові степовики, котрі покоряли, можна сказати, цю цілину. Тут на тракторах тих радянських орали оці поля, на щось надіялись. Думали, тут вода проводиться в це село, тут є електрика, ще щось. А пройшло 30-40 років і тут просто 2 хати, які дивом збережені. А все інше таке, що навіть немає залишків стін, просто мрак. 2014 рік. Ой, так символічно, 14 рік, коли якраз почалося
В Україні російське оце все вторгнення, яке триває вже 10 років, 11 пішов. Я щось себе так ще паскудно і моторошно не відчував у жодному селі. Кажу, тут геть відсутня оця романтика. Романтика якось хащів, естетики хащів. Тут нема вайбу, тут жахіття. Тут відчувається жахіття, яке зараз помножується, перемазується таким кремом, таким повидлом цієї сучасної війни, тому що ти розумієш подальшу цю якусь безнадію, немає оцього світлика в кінці якось. Чим ця війна жахлива? У нас дуже багато загиблих на цій війні. Але ця війна війде в історію ще навіть в такому проєкті, як наш, ми постійно розповідаємо про зникнення українських сил, що немає в них ніякої долі, ніякої перспективи. Оптимісти багато вірять. Я завжди такий як реаліст, а кожен реаліст це песиміст говорю, що я не бачу ніякого майбутнього в більшості українських сил. Так ця війна забиває дуже потужний цвях в труну українського села. В першу чергу, да, величезна кількість загиблих, але не це основна проблема. Основна проблема – міграція. Ми за цих 2,5 роки більше, 2 і вже там 9 місяців цієї війни втратили понад 10 мільйонів населення. Самому Богу відомо, скільки з цих людей повернеться. А з такими умовами, з тією перспективою, яка зараз надалі проглядається, одиниці повернуться, одиничні відсотки. І ось таких сіл ставатиме все більше, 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 більше. І тут нікому буде жити взагалі. В якому разі я зараз не та людина, що торгує землями, я ніхто торгувати там українськими землями чи говорити такі заяви. Це моя суб'єктивна думка, але держава, країна, нація – це в першу чергу люди, а не території. Якщо у нас не буде далі людей, якщо у нас частина гинутиме, а інша, більша частина буде виїжджати з цієї країни, тут просто не буде кому жити на цих землях. Для чого ці землі? Ні до чого не закликаю, то кажуть, інформація для роздумів. Фінляндія свого часу втратила близько 20% території, але де зараз Фінляндія? Німеччина свого часу втратила, але вони зберегли державність, зберегли свою націю. Вони зараз є процвітаючими націями, державами Європи. Це не заклик до втрати українських територій, але це заклик до того, що потрібно думати і не бути впертим, що ми звільнимо Крим і дійдемо до Кубані, кудись іще щось. Але при цьому об'єктивно не розраховуючи наші сили, кількість російського населення, кількість нашого населення, щоб вся Україна, не дай Бог, через 20 років не виглядала як ось цей веселий, вже в лапках можна написати Поділ, а насправді він взагалі не веселий, він трагічно сумний цей Поділ. Згідно офіційних джерел, у селі Веселий Поділ Миколаївської області офіційно 17 жителів. Але ви побачили, що робиться в Веселому Подолі, тому проект Хащі вкотре вже за історію свого існування офіційно, без органів державної влади, визнає село Веселий Поділ мертвим селом, черговим мертвим селом в зникаючій Україні. Нас багато дивляться старших глядачів, людей, котрі ще жили в радянський час, і вони точно знають таку приказку «трендить як Троцький». Ну там навіть не трендить як Троцький, там більш в вульгарній формі це було. Якби з нами зараз дійсно був Троцький, він би багато чого наговорив, а поки ми в цих селах не можемо зустріти людей, котрі готові з нами піти бодай на діалог. Чомусь дуже мало людей, пустка, ці села сумні, тут немає людей, і тут навіть немає хат, пусток, які можна зайти, тут суцільні руїни. А Троцький був видатнішим просто оратором. Людина дійсно володіла величезним ораторським мистецтвом, просто неспівставною харизмою, і він міг гіпнотизувати просто маси. Коли він говорив перед масами, ці маси завмирали, слухали Троцького і готові були виконувати будь-які його ідеї. Надпотужна людина з надпотужною енергетикою, з надпотужним магнетизмом. Це слід визнати. І ж існує взагалі така теорія, що Сталін допоміг Леніну тоді, у 1924 році померти, тому що Ленін заповідав, що його наступником має саме бути Лев Бронштейн, або відомий більш як в той час вже Лев Троцький. Троцький – це його псевдо, як ми знаємо всі. Сталін брав собі його справжнє прізвище не Сталін, це псевдо взяти в радянські часи, це було популярно. Так само Троцький собі взяв псевдо таке Троцький, аби приховати своє справжнє прізвище Льова Бронштейн, котрий походить з народження звідси, з цих херсонських степів,
І котрий, саме цікаве, з народження був україномовний, адже він виріс в селі, де було кілька оцих єврейська невеличка колонія, кілька єврейських дітей, а всі довколишні діти були українцями, україномовними. І бавився, він виростав до 10 чи 9-річного віку, точно посеред українських дітей, і його першочерговою рідною мовою була українська мова. Потім навіть його біографія, спогади про те, що він свого часу російські байки пробував перекладати на українську мову. Чи багато хто з вас знав, що одіозний такий засновник Радянського Союзу походить з України, звідси з Херсонських степів, сучасної Кропивницької області, і що його рідною мовою, поза сім'єю, в дитинстві на вулиці вуличною мовою була українська мова? Цієї осені в селі Любовичка, в першому нашому селі на Кропивниччині, в цій експедиції, ми йдемо в місце, де найбільше зібралося місцевих жителів. Практично всі місцеві жителі цього села знаходяться вже ось тут. Прямо бачимо, от в цьому році ще навіть померла жінка, яку тут поховали. Ну, ми що це перевірили, нам сказали, що тут вже немає місцевих жителів. Цієї осені для цього села прийшла зима. Осінь творить туман, наші сірі дні, як дешеві сигарети, я тікаю від них. Мої очі вилітають разом з осінню в путь, залишаючи на пам'ять тільки сльози і сум. Осінь піде, як від мене вже відходить дурман. Із початої пляшки я наповню стакан. Я забуду про тебе і я вип'ю до дна. Ти пробач мене, осінь, ти сама вже не та. А що там на Любовичці? Одна хата лишилась, ніхто не живе, цього ми побачили. Ну, як дачу хтось використовує, так? Ну так, да, там І тільки на цвинтарі одна людина похована в цьому році, ми подивилися. В 24-му яка жінка мама моя. Це ваша мама? А то ви теж родом звідти? Ну так, да, вони Любовицькі. А то давно занепало то село? Так повністю? Ну, вже давно. Та й тут вже нема ні магазина, нічого. А скільки тут у вас лишилось людей? Та хто знає, може, чоловік 30. Не ходиш ні автобус сюди, нічого? Нема нічого, вже нічого не ходить. Оце нанімаємо машину, оце 1000 гривень, оце, щоб до Устіновки, до Нового Буга, до Бобринця, до Долінської, якщо знаєте Долінську, то взагалі там 1500 до 1700. У нас же ж не землі немає. У нас же ж тюрма тут в Інгульському. Тюрма там якась є? А чому землі тоді немає, якщо тюрма там? Ну, сказали, що не положено, бо вона яка? Вона ж не государственна чи Оце як? паї вам не дали тут? Ну, все рядом, Миролюбовка, ось Кам'янка, да, от там Софіївка, там же ж везде паї. Ось Березівка. А в нас оце Завторова, Інгульське, Ведмежа, Балка. Оце ми як були ІК, ісправна колонія. У вас колись люди на цій колонії працювали трохи? Так, да, на фермі працювали. А, зеки працювали на фермі? Так. Да. Сразу такі аварійщики були. А тоді вже почали всіх підряд сюди. То вона зараз є, та тюрма Шаров? Є, стоїть, оце як ви мене знімаєте чи що? Так, ми кіно знімаємо про такі села. Надо мене Та чого знімати. потрошки? Та ви що? Та бо якраз там так важко людей знайти, там в Любовичці нікого немає, там майже нікого немає. На що ви мене знімаєте? Як побачу десь в інтернеті, скажуть, Свідка, що ти малова? А то там... Тюрма пустує? Да. Чи там сидять зеки? Нема нікого. Та все. О, то підемо подивимося. Пустирі. Ми дійсно, самі того не знаючи, потрапили в село Завтурове, подорожуючи вздовж річки Інгул. Виявляється, що це село колись обслуговувало колонію виправну, де сиділи зеки. Тут, по суті, не було колгоспів, люди ніяким сільським господарством не займалися. Всі ці споруди, що це є довкола клуби, якісь приміщення. Оце зараз приміщення, це зековські приміщення. Тут сиділи, якісь підсобні приміщення, тут утримували зеків. І дивіться, що ми тут ще знайшли. Щось тих. Ленін Володимир Ілліч, табличечка. Пияцтво ні. Оце ми в наш колектив заберемо
подаруємо деяким нашим співробітникам. Стіл механізатора і тваринника. Ого, які вони тут всі. 35 років Великої Побєди. Мір сьогодні. Це актуальне. У нас сьогодні твори Володимира Леніна. Це, як я розумію, з в'язниці все. З в'язниці таблички з різних дверей, там, з музею, з бібліотеки. Тут зараз ми по території ще полазимо, думаю, багато чого цікавого знайдемо. Цікавня на кожному кроці. От справжній хащ та естетика покинутої України. Центр села Завтурове. Кропивницький район Кропивницької області. Пошта, магазин, будинок культури, ще й тюрма, де зеки колись сиділи. Все в центрі, все покинуто, все занедбано. Всіх завдання втекти з зони, завдання попасти на зону. Наш проєкт завжди йшов проти шаблонних правил ведення Ютубу і проти шаблонних правил формальних цього життя. Якщо люди намагаються втекти з зони, то я зараз пробираюся на зону. А ще на зоні. Какая осінь в лагерях! Ось так. Знаєш, отут сиділи, напевно, латні такі. І в кості грали. Вшивий, ти що мені базариш? Забери, падла. Знаєш, ось так. І били доміно або карти. Знаєте, жарти жартами, ми тут сміємося, там пародіюємо різні оці блатні пісні і блатні фразочки з різних фільмів, і вони російською мовою. Тут я задумався, я це багато разів про це задумався. Чи ви задумувались колись над цим? Чому ось ця вся культура зони, в лапках культура, оця вся традиція, оця вся блатата, АУЄ і так далі, тому подібне, чому воно все виключно російськомовне, чому воно походить з Росії? Чому Росія завжди несе як щось таке? Ой, щось таке. Пишіть в коментарях, чому так. Чому не існує українською мовою блатної фені? По якій чалишся? 117. Тюрма, тюрма, дай мені кличку, стаття 117, путьовий. – 117 стаття «Доля молодіжна». Це Радянського Союзу, карний кодекс був. Ну що, а тепер йдемо на ці, на шуршу, зековське житло, де жили зеки. Тут всюди наче є замки, але в кожній грі, знаєте, є така дирочка, яку який ти перевіряєш свою комплектацію. Скороход Леонід Олександрович, стаття 2-3 статті 185, статті 395 Кримінального кодексу України. Срок 4 роки 9 місяців. В 14-му посадили, в 18-му вийти. Подивіться, який персонаж. Прикинь, він нас зараз десь дивиться. Вік, ВК-6, якась облікова картка зека. Пожежної безпеки в гуртожитку Устинівського виправного центру. Йо-майо. Це туди, а от і матрас, на якому зеки челялись. Дійсно, всюди грати такі. Ну, ти в такій кімнаті. Ти що, ребята, ти що? Тут зеки тікали, через підлозі проломували це. Поняв? І через пол уходили. Ну, от тобі тюрма. В фільмі відбувається на Колимі з виправно-трудової колонії біжить засуджений колишній афганець Павло Зав'ялов. Ого! Де ви можете побачити таке, окрім каналу Хащі? Підписуйтесь, ставте дзвіночки, хоча ми цього ніколи не говоримо. Підтримуйте коментарем наші відео на YouTube. Бо такого, окрім каналу Хащі, ви ніде не зустрінете, не побачите. Кожен раз цікаво і кожен раз по-іншому. Справжня Україна, без косметики та прикрас. Я поклеїв малолетку, її я полюбив. Ну, не то, що полюбив, але півтижні з нею ходив, потім чуть-чуть їй дав під фіст. Потім сказав їй бай-бай. Вона була зовсім тупа, любила Миколайчука.
Сцена клубу в такому селі, котре вже на грані. Клуб вже теж, по суті, на грані, але тут лишилися ще такі велюрові, це не велюрові, боже, я не знаю, якісь такі червоні радянські штори, червоні радянські стільці. А позаду у них картонний український герб. Поза блакитними шторами і білими лілеями. І тут така агітка, зараз цвіт Родини радянська. Просто клуб музею Радянського Союзу. Ого, тут далі взагалі фантастика якась. О Боже. Блін, що з ним робити? Давайте його заберемо, десь розіграємо. Я не знаю. Володька, як тобі тут? До речі, його всі звинувачують багато в чому, але якщо досліджувати там ретельно ленінізм, марксизм, енгельцизм і так далі, перші побудови цього пролетарського комуністичного суспільства, то в цієї людини були дійсно непогані ідеї. Які там методи були, не знаю, не хочу я. Я взагалі не прихильник так Леніна, але і не категорично його засуджую як діяльність Сталіна, який потім прийшов до влади. І якраз, як я говорив на початку нашого випуску, що є теорія, що Леніна отруїв Сталін для того, щоб здобути владу і відсунути від влади Троцького. А сам Ленін у своєму заповіті писав, що Сталіна ні в якому разі не можна допускати до влади, адже він надто жорстокий та деспотичний. А його наступником має бути Лев Бронштейн, Лев Троцький, до села якого ми далі слідуємо. А тут Ілліч над картою України. Що, Володь, подивимося на карту України. Опана, а тут взагалі що це несеться? Як воно тут все взагалі позберігалося? Це за рахунок зони чи за рахунок чого? Блін, скільки ми лазимо, зазвичай така штука вся знищена. Всюди вся така штука знищена, а тут воно прям лежить, це капець. А тут дошка бажань, да? Суперзірок. Кумири когось були. Марумія Гутіна, Алла Пугачова. Чорт побери, як же ж це все. Моментами, оце для мене чомусь ще мерзкіше за ці всі червоні полотнища. Як я вам вже говорив, серп і молот – це дітище рук Троцького, і зірка, власне. Ці логотипи, ці символи Радянського Союзу впізнавані на весь світ, і ще котрі будуть століттями впізнавані, так як нацистська свастика. Це Троцький їх видумав. Чому в цій кімнаті стільки крінжі? Чому в цій кімнаті зібрані всі, подивіться, 95-й квартал, потім провідні артисти України, Настя, Потап, Ані Лорак, це все. Там російські ці Алли Пугачови, тут Леніни, червоні знаменища. Або, до речі, доміно, якраз яке зеки лупили на столі, що я там. А тут бібліотека. Ого, тут тони радянської агітлітератури. Будьонівка. Будьонівка – це теж, до речі, винахід Троцького. Він за аналогами древньоруських князів, древньоруських витязів робив такі типу як шолом, шапку, тому що хотів такий історичний контекст, відсилку зробити, створюючи Червону армію. Знову ж таки, нагадую, що Червона армія – це дітище рук Льва Троцького. З неймовірних цікавинок. Сталін після 27-го року настільки параноївся довкола Троцького, він настільки його ненавидів і знищував будь-які сліди, бо за його наказом тоді були знищені всі фотографії, всі відеофайли, на котрих зображений був Троцький. Всі спогади його там в піснях, в літературі, все це заборонялося, викреслювалося. Всі його послідовники розстрілювалися, висилалися в Сибір. Всі родичі Троцького були вбиті, знищені. Навіть ті, котрі втікали за кордон, органи безпеки Радянського Союзу, каральні органи Радянського Союзу доходили до того, що в Парижі просто на операційному столі помирав син Троцького, останній живий, теж який називався Лев. І свого часу, будучи на інтерв'ю такого ютуб-каналу відомого «Історія без міфів», я з хлопцями спілкувався, і після інтерв'ю вони мені подарували книгу Едуарда Андрющенка, це теж мій знайомий, з чудового українського ютуб-каналу ВОЗ, де вони розповідають багато різних цікавинок. І Едуард працює багато в архівах СБУ, він до війни працював, я теж свого часу працював в архівах СБУ, ці мої колеги, і він знайшов тут таку цікавинку. Я відкрив цю книгу, коли мені подарували. Перша стаття, перша справа, котра йому попала в архів, вивчив, справа називається номер 547 «Троцький у деревах». Я був вражений цій справі. В цій справі йдеться про те, що у 1937 році на території сучасної Дарниці у місті Київ побудували нову котельню. Коли цю котельню фотографували, фотограф, потім воно було опубліковано в газеті «Комуніст» київський. І хтось, пильний глядач, побачив в зображенні дерев, що проглядається лице Льва Троцького. В 1937 році. Він доповів до це про органів. Тоді автора статті, фотографа, окрім фотографа-ретушера, в той час не існувало фотошопу, вручну домальовували, що картинка оздоблювалася, заарештували і почалося слідство, котре дуже довго тягнулося.
Їм там присуджували вже смертну кару, багато років в'язниці, де ми зараз знаходимося, теж вони могли потрапити до в'язниці. Їх потім наче звільняли. Це довго волокіта йшла, тут на цілих, десь, почекайте, ледь не 40 сторінок ця історія вся розповідається. Раджу почитати в цій книжці. Забіжу наперед, єдине, що скажу, що так, автора фотографії в кінці кінців трошки вже по іншій статті, але по всьому наслідковому розстріляли. Тому що в сталінські часи така була параноя довкола Троцького. Тож читайте якісну українську літературу, дивіться якісні українські ютуб-канали, просувайте українське, вивчайте історію, щоб не повторювати таких помилок, як ми повторювали наш народ, наші люди в минулому, приводячи до влади червоних упирів, приводячи до влади диктаторів, то, що зараз робить Росія, яка привела такого собі нового нео-Сталіна, Путіна, який вже напивається кров'ю сотні тисяч загиблих людей. Квітує моя Україна, братерством народів міцна, о з'єднана вільна родина, кохана моя сторона. Нас кличуть комуни вершини, і сонце нам сяє з висот. Ніхто і ніколи не спинить могутній радянський народ. Бойовий запівала. Ми добралися до урочища Монастирище Кропивницького району Кропивницької області на річці Інгул. Це одне з самих мальовничих місць. Тут природа утворила такі каньйони, довкола каньйона отака кам'яна величезна брила, монолітна, але вона виглядає, бачите, наче з частин складена. Тут дуже багато легенд існує, але основна легенда, що Монастирище за рахунок того, що там була усамітнена жінка, яка жила. З однією легендою це вдовиця, котра втратила там дітей і чоловіка, і вона свій сум там проводила. За іншою, на цю гору заводили дівчат, котрі вступали в статеві зносини до шлюбу. Ще з однією версією, це чоловік свою невірну жінку там прикував. Зараз, на жаль, з цієї сторони нам дуже важко туди перебратися, ноги, ми туди не перейдемо, щоб добратися на ту штуку. Це потрібно об'їжджати велике коло або обходити. Але отак трішки звідси подивимося. Якщо після цього відео хоча б кожна тисячна людина, котра його переглянула, вирушить в мандрі невідомою такою Україною, непопулярними, нетривіальними маршрутами, як то робимо ми, це вже буде величезна перемога нашого проекту. Значить, ми досягаємо своєї мети, ми змушуємо вас досліджувати Україну і любити її. Якщо ви це робитимете, шукайте нас в Інстаграмі та відмічайте з фотографіями з ваших мандрів ось такими крутими місцями, з мандрів забутими селами, з мандрів, де все просякнуто невідомою або маловідомою історією, але навіть відомою, будь-якою. Отут, подорожуючи по березі річки Інгул, ми побачили такий радянський пам'ятник жінці з хлібом українці, котра стоїть в вишиванці, в вінку. Інколи такі пам'ятники називають Юлія Тимошенко. Ну, це пам'ятник робітниці, селянинці, типовій українці, котра була уособленням такої радянської сільської жінки, котра виготовляє хліб для імперії, для держави створеної Леніном, для держави створеної Троцьким. І тут в мене одразу постає питання, котре б я теж вам хотів задати, хто ж такі насправді українці, хто такі українки? І чому ми згадуємо цього єврея Льва Троцького у цій розповіді, хоча він нічого не має до України, хтось би сказав, він просто тут родився в нас в Україні. Але наша людська така ментальність, психологія завжди намагається знаходити щось таке, типу, краще згадувати, а от таких, як Лев Троцький, забувати. До прикладу, чомусь Давідова, чомусь Сільвестра Сталоне, чомусь Девіда Духовних, чомусь Стівена Спілберга, чомусь Мілу Йовович ми одразу згадуємо в контексті, що це українці. Хоча частина з них родилася в Україні, або в більшості в них там бабки, діди родилися лише в Україні. Хоча вони за етнічним походженням, всі більшість тих, що я назвав, є євреями, так само, як і Троцький. За винятком Міли Йовович, котра є за походженням сербкою і росіянкою. Лише те, що вона родилася в Києві. Тобто якогось відношення до України вона, в принципі, ніколи абсолютно ніякого не мала. Але ми любимо досі її називати українкою, тому що, або причетною до України, тому що вона відома на весь світ. До чого я веду? Я веду до дуже такого складного питання, з дуже непростою теж відповіддю. Не конкретної відповіді, адже на це відповіді як такої немає. Це про українську національність. Що таке українська національність? Для дуже багатьох з нас, для більшості з нас, для більшості з вас, глядачі, досі залишається національна приналежність за етнічною ознакою. Тобто українці, якщо вони тут родилися, якщо їхні діди, баби були українцями, а не те, що вони зробили для України. Але я тут хочу всіх розчарувати.
Я хочу ту частину з вас розчарувати і донести до того, що сучасні нації не є етнічними, вони є політичними. Американці першими створили таку націю, і весь сучасний світ має розвиватися в такому руслі, незалежно від твого етнічного походження. І зараз я вам наведу приклади, чому це правда. Ряд видатніших людей, котрих кожен з вас вважає українцями, все життя вважав українцями. Почнемо з простого. Пилип Орлик – людина, котру всі знають як творця першої Конституції України. За походженням взагалі не українець, чех. Далі Антонович, Володимир Антонович, на честь кого названа одна з центральних вулиць Києва, видатний археолог, за походженням поляк. Підемо глибше. Микола Хвильовий всіма улюблений. Хто за походженням? Росіянин, етнічний росіянин. А тепер дайте відповідь, ким він більше був, українцем чи росіянином? Так, по крові він росіянин. Але що він робив для України? Мало цього. Йдемо далі. Шокуюча майже інформація, виводимо на друге місце. Після Тараса Шевченка хто найвідоміший в Україні? Літератор. Іван Франко. Сам Франко в своїх біографіях завжди згадував, що його рід походить з німців. Німецький рід. Але він це більшого українця годі шукати, ніж Іван Франко. Скільки він зробив для України, як він переживав за цю землю, як він розвивав українську культуру. Він має німецьке коріння за своїм походженням, за етнічним. Ігор Сікорський, відомий авіатор, котрий під час розвалу Російської імперії з Києва виїхав в Сполучені Штати Америки. І ми дуже пишаємося ним, вважаючи його українцем, котрий є засновником, по суті, вертольотобудування. Він має українсько-польське походження, хоча в своїх біографіях він теж більше згадував, що він є поляк. Але при цьому його батько, рідний в Києві, був одним з основних лідерів російських національних рухів. І він абсолютно боровся проти будь-якого українства, він вважав українців частиною російського народу. Отакий собі більше за походженням поляк, за світосприйняттям росіянин, а ми його вважаємо українцем. Але він, да, зробив величезний вклад в авіабудування в всьому світі. Ну, і знаєте, на кінець можемо таку родзинку тут додати. Творець українського інтегрального націоналізму, котрого ми колись згадували на Сумщині, котрий був народжений, його рід походив зі Слобідської України, здавалося б, він слобожанин, такий слобідський козак, Дмитро Донцов, котрий потім насправді вже народився в Приазов'ї сам, але в своїх мемуарах, в своїх спогадах, біографії Дмитро Донцов завжди згадує, що його рід походить з італо-німецьких нащадків і також сумішю кримсько-татарської крові. А і зараз можемо, що знаєте, в кінці добавлю, назву вам чистокровних українців. Вважайте їх кращими за Івана Франка, вважайте їх кращими за Хвильового, вважайте їх кращими за Донцова, адже вони по крові є чистими українцями. Ілля Ківа, Ігор Плотницький, Лазаренко, Матвієнко, родом Шепетівщини, котра зараз обіймає найвищі посади в цій імперії зла російській. Ці всі люди мають етнічне українське походження. І на кінець теж згадайте перших людей, загиблих на Майдані, і ряд борців, котрі зараз ложать свої життя, проливають кров, під, самовіддано борються за незалежність України, за свободу українського народу і втім всієї Європи на фронті цієї війни, і вони не мають ніякої приналежності до українського етносу. Але за душею, за своїм серцем, за покликом свого розуму вони є справжніми українцями. Тому це для вас є відповіддю, чи важлива кров, чи важливий там колір шкіри, чи важливі дії. Дії і вчинки, праця, думки, котрі ці люди створили задля цієї землі, задля цієї нації, задля цієї держави, аби вона квітла і прославлялася. Ось так, колись ці степи були безлюдними практично, тут жили поодинокі люди, в 19 столітті тут почали виникати перші поселення. У 20 столітті інтернаціональна радянська влада, аби утримувати, обробляти ці поля, розвивала тут ще більше сіл, виникали штучні села, такі як Веселий Поділ, поселення з різних областей України, не тільки України, сюди заселяли людей, аби вони могли обробляти ці безмежні поля, безмежні степи. Тоді в радянську добу, в 20 столітті, між цими селами навіть будувалися ось такі асфальтові дороги, що зараз важко уявити, тому що тут людей ніде немає. Ці села мертві, мертве за мертвим селом. В деяких селах по 2, 3, 4, 5, 8 людей позалишалося. І лише залишки асфальту, котрі лежали колись між цими селами. Тому багато людей ностальгує, власне, за радянською владою, адже тоді дійсно тут стояли ферми, тут процвітало життя, відносно процвітало, хоча воно було бідне, але воно було людне, це життя. І між цими селами навіть будували асфальт, що зараз вкрай рідко де робиться. А сьогодні цей асфальт
за відсутності людей, за відсутності життя будь-якого тут просто. Я ще такого ніде не бачив. Десятки кілометрів асфальтованих доріг, от такі серед степів, серед полів Кропивниччини, Кіровоградщини заростають просто бур'янами, і нам доводиться ними пересуватися. Добрий день! Знімаємо фільм про процвітаючі українські села, де багато людей лишилося. Ого, та не туди. Оце ж практично ваше таке село, так? В кіні ще не були. Ще не були в кіні? Ні. Що, ніхто про вас ще не знімав тут? Ні. А скільки вас тут лишилося? Ось цього зараз старожителі немає вже, в принципі, старожил вже немає. Це вже всі жителі села чи не всі? Усі ж рядом хата є. Ну ви, мабуть, не догукаєте з них. Знімаємо кіно про процвітаючі українські села. Такі багаті. Йо-моє, мама дзвонять. Ви хоч мене не смішіть. Розкажіть, скільки у вас тут людей лишилося? Бо Два. оце- На все село? А ні, що сусіди вас кажуть є. Ну, це сусіди і ми. А то скільки людей? Дві хати? А ви людей чи хати Так, маєте ну, в і виду? хати, і людей. Дві хати і 6 людей. 6. А офіційно в інтернеті пишуть, що 107 людей ваше живе в селі. У ведмежій балки? Да. Представляєте? Де Може ті- з моїми гусями, курями, може і з коровами, свинями, може й буде. Сусіди ось живуть, чоловік, жінка, син, троє. І все, і там чоловік із жінкою живуть, ото Це ти за там світу кажеш? у парку є хатка. Ага, це ви все життя тут живете? Ні, не все життя, ми в городі жили, в Кіровограді. А, це ви сюди з Кіровограда приїхали? Да. А що це ваше життя так сюди? А війна? Боїтесь ракет чи що? Не боїмося ми ракет, хазяйство треба глядіти. Нічого собі, оце ви обрали село, де... Ну тут мати жила, матір доглядали, мати наша померла, тут батьки наші на кладбищі. А, це з родом, ви з родом Да, звідси? да, да. І що тут в дитинстві було вашому? Ой, тут були заключені, А, тут теж зеки були? да, зеки були. Ага, то у вас навколо Інгульського всюди одні зеки? Інгульське оце і тут у нас. Нічого собі. Вони тут робили, вони тут, коротше. А вони тут що робили? Коло коров робили, ну коло свиней на різних роботах. То у вас тут всі якісь зоновські села довкола такі виходять, так? Ну не знаю, в Інгульському були, там Да, і да. досі залишилося. А як ж ви тут якісь продукти знаходите? Чи ви їдете одних качок? Які продукти? Магазин воно в Інгульському є. Кожної А. п'ятниці приїжджає до нас машина, і почта до нас їздить. Ого, то у вас тут життя веселе. Не скаржимось. Не скаржитесь? Вам подобається після Кропивницького? Ну, туди? знаєте, ну як сказати, подобається. Ну, матір доглядала, так осталося. Не виженеш ж ти його з двору, оце хазяйство, треба ж комусь глядіти, правильно? А думаєте продавати потім? Ні, нічого не думаємо, воно саме завалиться. Все завалося. А чого ведмежа балка називається? Бо тут, кажуть, якийсь був колись давним-давно багач, ведмідь його. Ага. А ми так їдемо і думаємо, ведмеді ж тут не могли водитися. Ні, То від ну прізвищ. тут якийсь ведмідь був, коротше. Да. Я вам оце потякаю, а ви мене кудись там знімете. А да? якраз отаке кіно справжнє. А яке тут життя, чим воно от відрізняється від Кіровограда? Що тут особливого у вас? Ну що тут особливого? Самольоти теж літають, усе в нас тут таке, як і в Кіровограді. Бомбить, гримить, усе ми чуємо. Кусок впав. Який кусок? Ну коли ППО збило. Оце впав? Ні, туди впав. Оце у вас на подвір'ї впало щось, типа? Та це ще було на началі. Уявляєте, яка доля? Глухе село, де 3 хати. Так і тут падало, ППО збивало і прямо на подвір'я впало, вон вираз. Та отут вертушка сідала. Ого. Ого. То кабан сам. Ого, які вони чистенькі. А вони ж люблять болото. Якщо Подивися, що там робиться. Да, свинота. Ми живемо тут як нормальні всі люди живуть. Цивілізація. Ні, цивілізація. трошки далі. Що не приїжджали до вас журналісти ніколи тут зняти, як Не живемо? було ніяких журналістів, нафіг ми їм нужні, тим А журналістам. бачите, ми приїхали. Це, напевно, Ну, молодці. вперше за всю історію села. Я вас знайду, мені сказали, де вас шукати, в да? якому каналі. О, якщо ви дивитесь YouTube, то знайдете, да. Ведмежа балка, не забудьте, вулиця Горбачова. Горбачова? Да. Це цього президента останнього? Не знаю якого, ну вулиця Горбачова, 32. От так. Бачите, колись 32 хати було, і це не крайня ж була. Ні, отам ще село гарне було. І ото ж хати були, до одні залишки Там стін. ферми були. Ферми були, так. Ферми, там ото свинтар, ото в кущах. Отому. Баня була. Баня тут була шикарна. Ну стараються, бачите, всі хочуть, щоб села вимирали, а хто хоче, щоб може, як? Що думаєте, так прямо хоче, щоб вони вимирали?
Ну, а що, ні, всі покидали, поїхали, вся молодь, що буде? Молодь у селі, ну, в Інгульському, правда, ще є там молодь. там- А в Завторовій там я не знаю, скільки там чоловік і живе. Ви були там? До 30 нам сказали. До 30, ну, то може і так, я навіть не знаю. Ну, почта їздить теж туди. Там пенсіонерів багато. Ого, ми вже думали, нікого і не знайдемо. Тут у вас є. Раді поспілкуватися. Угостила вас молочком, та не доїться, в мене коровка, вже буде скоро телятко. Ви колись плануєте вертатись в місто, чи вже думаєте отут? Ну я вертаюся, як мені треба, я поїхала, справилася і опять приїхала. Але жити хочете вже тут? Я вже привикла, знаєте, в мене вже не той возраст, щоб мені щось міняти, і мені покой треба. А А вас в є- городі треба тікати в укриття, треба це. Да, ви несе. зніміть, яка осінь гарна, красива. Осінь, да, цього року. Ну, це, правда, дожді пройшли, то це їдуть через мене, то я машини бачу. Ну, а так же, як уборка. Ну, щоб сказати, що геть ми тут такі закинуті, заброшені, то ні. Раз в тиждень до вас приїжджає хтось, да? Ну, а нам більше й не треба. Купили там хліб печемо свій, все робимо, ну, м'ясо своє, молоко своє, що нам треба? Свиню зарізали, сало своє. Що вам треба в цьому селі для щастя? Нам для щастя треба, щоб кончилася швидше війна. І здоров'я треба. Оце і більше мені нічого. А ні, ви казали ще щось, а ну кажіть. Телевізор треба. Бо поламався, згорів в чортовій машині. От раптом хочете справжній хачі, хтось живе в Бобринці або десь недалеко тут. Більше всього. Кіровоградська, Кропивницька Більше область. Допоможіть всього людям в Ведмежій Балці. Привезіть якийсь телевізор їм, кончилася якщо комусь не війна. потрібен. Бо в Києві я бачу, стільки викидають телевізорів, валяється, буває, люди виносять і їм не потрібні. Я ж вам кажу, А якби ми знали, десь би везли з Києва. Отак мене і зніміть, я кажу, щоб кончилася швидше ця проклята війна, вона нікому не нужна. І щоб матері не плакали, і щоб діти дождалися своїх батьків із тої проклятої війни. Будь він проклятий, отой путь. Після смерті вождя Радянської імперії Володимира Леніна розпочалася така неписана боротьба за його трон, на якій основними претендентами були якраз Лев Троцький і Йосиф Сталін. Сталіну вдалося витіснити Льва Троцького, але популярність Троцького, вміння Троцького бути досконалим і блискучим в ораторстві, вміння Троцького вести за собою маси і розуміння того, що за Троцьким стоїть ціла Червона армія, яку він створив, Сталін не міг пропустити повз, він не міг це пробачити, він не міг це забути і він не міг допустити такого потужного конкурента. Тому вже тоді, після 24-го року, почалися утиски Троцького зі всіх сторін, вони доходили моментами до абсурду. У 27-му році Троцького взагалі депортували за межі Радянського Союзу в Туреччину на пароплаві. З Туреччини він по Європі пожив по кількох країнах, поскитався, врешті-решт він опинився у далекій аж Мексиці, де шукав захисту. Аж за цей час на території Радянського Союзу в 20-30-ті роки прихильників троцкізму, прихильників його теорії марксизму і розвитку перманентної комуністичної революції по всьому світу почали масово переслідувати. Були вбиті практично всі родичі Льва Троцького. Близько 100 тисяч осіб в Радянському Союзі, котрі вважалися наслідниками політики Троцького, були знищені, розстріляні та депортовані до Сибіру. А вже в 1940 році радянські спецслужби організовують спецоперацію під назвою «Утка», що на українську перекладається «Качка». Ми бачимо якраз зараз на річці Інгул, ось тут, в Кропивницькій області, багато лебедів, багато качок. Це символічно. І за цією операцією «Качка» завербований іспанський агент, котрий війшов в довіру до його сім'ї, одного дня замикає його в кабінеті і льодорубом розрубує Троцькому голову. Ніхто не знає, як би пішла історія, який бік би вона обернулася, якби тоді до влади прийшов Троцький, більш гуманний до українського питання, більш ліберальний до українців, не такий узурпатор влади, не такий диктатор, як Сталін. І багато що нас змушує задуматися. Хоча б та інформація, що вже в 39-му, 38-му роках перед своєю смертю Троцький закликав у всіх своїх роботах, всіх своїх працях, робив такі меморандуми про те, що Україна має бути незалежною, що без незалежної України не буде історії тут в Східній Європі, тут не буде нормально розвиватися політичне, історичне русло. Але дуже цікаво, що та людина, котра створила Червону армію, та, котра робила такі гучні заяви про Холодний Яр, про очаг бандитизму буржуазного, вже в кінці 30-х років, на початку 40-х говорив про необхідність створення української незалежної державності.
Ми в селі Береславка, вірніше в тому, що залишається від села Береславка, де залишилось кілька останніх хат. Колись це село називалося Янівка, і саме в цьому селі, вірніше, біля нього в колонії Громоклея свого часу народився Лев Бронштейн, той, що більш відомий як Лев Троцький. Історію чого життя, історію чого політичного життя ми заклали в основу сюжету цього нашого фільму, прив'язуючи його до цієї місцевості. Зараз ми бачимо в цьому селі найціліша споруда – це будинок культури колгоспу. І тут одразу такий асоціативний ряд просто є про культуру. До якої культури ми маємо належати? Адже Україна знаходиться на такому поділі двох культур – східної і західної культури. Власне, цей степ є поділом цієї культури. Культура сприймається в сучасному світі за ознакою того, якою мовою ми сприймаємо інформацію. Сьогоднішній наше українське суспільство ще так повелося з Російської імперії, з Радянської імперії. Ми здебільшого черпаємо інформацію з рунета, так званого, з російського джерела інформації. До цього черпали з друкованих джерел російських. І я, власне, прив'язую в великій мірі, це, звичайно, не основна причина, але дуже великий відсоток причини зникнення цих українських сіл, занепаду їх, перетворення їх на ось таку клоаку, на таке забуття, є в тому, що ми жили в російському інформаційному полі. Ми споживали їхню музику, літературу, так далі, тому подібне, тобто російську культуру. І врешті-решт ми отримали таку культуру у вигляді ось таких будинків культури. Тому, живучи в сучасному світі, бажаючи рухатись туди на захід, до цивілізації, до модерних, сучасних країн, котрі сповідують нормальні цінності, котрі сповідують права людини, а не невігластво, безлад, безкультуря, ми мусимо черпати інформацію з цих джерел. Ми мусимо черпати інформацію з джерел цивілізованих країн. На сьогодні ці джерела складаються здебільшого з англійської мови, тому я нагадую знову, що я сам особисто намагаюся більшість інформації черпати з англомовних джерел. І аби розвивати свою англійську мову, я її вивчаю в школі англійської мови Cambridge UA. І закликаю кожного вас, особливо молоде покоління, вивчати англійську мову. Теж, до речі, школа Cambridge UA, тут можна від дітей до старших будь-яку вікову групу обрати. Викладачі теж підлаштовуються під вас, вони обирають зручний для вас графік, зручний для вас час, зручний для вас формат вивчення англійської мови, зручну тематику, зручний напрям англійської мови. Також в Cambridge UA існують подарункові сертифікати для вивчення англійської мови, котрі ви можете подарувати своїм друзям, близьким, колегам по роботі, зробивши водночас дуже приємний та корисний подарунок і надавши змогу їм вивчати англійську мову в одній з найкращих шкіл вивчення англійської мови в Україні. Щоб дізнатися більше про ці сертифікати та придбати їх, ви можете перейти за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням, яке можна знайти в описі під даним відео. Слухайте, що хочу вас спитати. Скажіть, де Так, фотоапарати позакривали. Громоклея? Там. Як доїхати? А ви звідси родом, з цього села? Ну. Знаєте, що Штроцького, да, село? Ну. Ми їдемо аж від Софіївки, якщо знаєте де. Ну ви так ви ж проїжджали його батьківщину. Яку його батьківщину? Янівку. Так це ж Янівка. Здрасте. Хто тобі казав? Всі, Береславка, Янівка. Янівка там, ви проїжджали її. Там одна і сліда не залишилася, одна тільки куча, де його хата стояла. А хутір Громоклея де? Воно, 2 кілометри. От там його була хата. Ти будеш мені розказувати? Ну якщо ти такий грамотний, слухай той інтернет більше. Ну це не інтернет, це історики говорять всі. Та нахрена мені твої історики? Я тобі розкажу те, що є. Що хата його там стояла на Янівці, а баба його там похована. Мама. Хай буде вам мама. Слухайте, ваше ж село Янівка колись називалось. Є ж село Янівка. Вам треба це інше село, а ваше ж колись теж старовину Янівка? Ні, Береславка наше село. Все життя? Все життя. І тоді за Троцького навіть називалося. А Троцький там жив. Де? В Яновці. А де ж та Яновка? А я вам все розкажу ще. Ти слухай мене. Так, я слухаю, дивлюся. Асфальт кончається направо пішов, потім і пішов так метрів 150, асфальт приїжджаєш і пішов прямо. Справа буде ставок. І за великою греблю зразу те саме. Ну, метрів 200 проїхав. І справа починається, то його було імення Троцького, ну то воно розвалилося, як вже там. Там був маєток, потім школа була до 4 класу, а потім школа розвалялася, як його, розваляли школу і тільки борки там поставалися. На цьому місці колись стояв маєток Давида Бронштейна, батька Льва Троцького, який часом в радянський час
виконував функцію школи якось початкової. Це, по суті, між селами Степівка і Береславка, навіть ближче до Степівки. Всі місцеві стверджують, що саме Степівка називалась Янівка, хоча інтернет і науковці, історики твердять абсолютно по-іншому, що Береславка називалась Янівка. Але зараз, знаєте, я вже не впевнений ні в чому. Єдиному, в чому я впевнений, що від залишків маєтка Бронштейна, батька Льва Троцького, залишилася лише поодинока цегла і ось таких кілька пагорбів, котрі розорюються і поступово перетворюються в поле. З 50-х років вже немає на цій планеті Сталіна, його ідеї теж були розвінчені на 20-му з'їзді КПСС Микитою Хрущовим, але ідея стерти після Троцького будь-який слід, аби Троцького повністю забули, Сталіну настільки вдалася, що навіть сьогодні, вже в 21 столітті, після родини Бронштейнів, Троцьких на місці, де вони мешкали, на місці, де вони були мільйонерами, на місці, де вони володіли всіми цими полями, можна знайти лише поодинокі залишки цегли, а через кілька десятків років і цих залишків цегли тут не буде. Сталіну вдалося практично стерти все про Троцького. А сюди до Троцької матері на могилу 2 кілометри. Це Ганна Бронштейн, так? Так. Да, Береслав. А 100 років назад 150 це не було? Тоже було Береслав. Я не знаю, я откуда знаю 100 років. А що ж історики пишуть по-іншому зовсім? Не знаю, молодий чоловік. Блін, ви нас заплутали в чомусь. Я не правду розказав, те, що є. Ось що починається колонія. Громоклей, не лебі, оце. З одної сторони жили, блядь, євреї, з другої сторони німці жили, блядь. Отут вони жили. Так, оце починається. Ну тут було село, а зараз немає, блядь, все. Бачиш, що пограли, все, прямо їде. Але орається, то що щось знаходиться, якісь там каміння виорюється, так, після того? Виорюється, їздять тут за тим самим, все знаходять. І золотішко, і серебло шукають. Ще досі знаходять? Ну так, і монети шукають тут. А тепер таку, бери таку, чуть-чуть там правий, подозиму і так і підемо. Потихеньку тільки, блядь, та не йди туди, блядь. Бачиш, скільки слідів блисить. У нас проходить хороша машина. Проходить, ну це хорошо, що вони проходять. Не з Западної України. Ми родом з Хмельниччини. Ну так я ж зрозумів. Я Львівську школу міліції закінчував. Ага, то ви ще в міліції робили? Я ще мент, так. Правее ось виходять. А, і туди поїхали? Так, ось правее, вони на пшеницю, блядь. Ось кладовище. Де похована мати чи папа. Це все, що залишилося від єврейсько-німецької колонії Громоклея, котра знаходилася біля села Янівка, отут в полях, в цих безмежних степах. Залишки кладовища, вірніше, одного єдиного пам'ятника – це Анни Бронштейн, матері Льва Троцького, Льва Бронштейна. Ця могила вся знищена, понівечена, по ній прямо помалювали такі графіті, надписи невігласи ХХ століття, чого я ніколи не зустрічав. Можливо, це через те, що рід Бронштейнів, рід Троцьких насправді проклятий через діяльність сина Льва, котрий заснував Червону армію, одну з найкривавіших армій ХХ століття, за те, що він заснував червоний терор, за те, що в нього був броньований потяг смерті, за те, що він заснував посади комісарів, і через нього загинуло дуже багато людей. Дуже розумна, але деспотична людина, котра боролася за владу з Сталіном, врешті-решт її програла. Сама загинула від льодоруба в далекій Мексиці, загинув весь його рід, а могила його матері така є понівечена, розграбована серед цих безмежних степів колишньої Херсонської губернії. Ще підсумовуючи нашу експедицію, можна сказати, що на ці села Миколаївської і Кропивницької області опустилася справжня осінь. Справжня пізня осінь, після котрої настане справжня зима. В віруваннях наших предків зима – це, звичайно, смерть. І ми це бачимо, і всі місцеві, котрі тут останні жителі позалишались, вони теж про це говорять, що ці села чекає лише смерть. Ну і розуміючи циклічність природи, ми можемо сподіватися на єдине, що після кожної зими приходить весна, що після кожної ночі приходить світло. А будь-яке світло, будь-який день і будь-яка весна – це є реінкарнація, це є відновлення, це є просвітлення. Тому контра спем сперо. До нових пригод, до нових пізнань України, невідомої України, різноманітної України, всебічної України разом з хащем. Крихти скла у вікні, і я б'юсь головою. Каплі мертвої крові тут стікають рікою. Я вмиваюсь тою осінню, останнє тепло. Під пориви вітра смути підставляю чоло. Мій сум не про інших, не про себе свого. Це все просто сива осінь, сум немає того. Осінь вишибає пам'ять на останніх словах. Я вмираю, як дитина на осінніх руках.
Черкасі, Букінівський, Миколаївський, Житомирський, Кіровоградський, Черкаський.